Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. СБУ ліквідувала мережу Бутоферм із аудиторією майже 200 тисяч користувачів, що працювали на розхитуванні обстановки в Україні. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Насамперед, зловмисники намагалися дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва нашої держави в умовах війни. Подібні вчинки людей викликають неабияке обурення. В той час, коли в країні триває війна, є ті люди, котрі намагаються протидіяти керівництву країни. Як добре, що таких негідників викривають. Зловмисники розповсюджують хибні повідомлення про теракти в українських містах та мінування об'єктів з масовим скупченням людей. Також повідомлялось, що для розгону фейків створили анонімні акаунти у соцмережах Facebook, Instagram і Twitter із загальною аудиторією майже 200 тисяч користувачів. В результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах України знешкоджено 9 бутоферм і викрито їхніх організаторів. Аналізуючи дії зловмисників, можна було б здогадатися, що за цим стоїть російська влада. Адже подібні вчинки, що підривають налагоджену діяльність політичного керівництва нашої країни та водять українців в оману, уже неодноразово виконувались по наказу Кремля. І хто ж ці негідники, котрі прислужують диктатору та вчиняють подібне? Ну, звісно ж, активні прихильники ОПЗЖ. У середки дезінформації діяли в Тернопільській, Полтавській, Черкаській, Сумській, Львівській, Чернівецькій, Харківській, Миколаївській та Закарпатській областях. Ви просто уявіть, скільки страшних речей скоїли ці нелюди. Зловмисники мають понести максимальне покарання за скоєне та за те, що зрадили нашу країну і почали прислужувати країні-агресору. Апаратно-програмні комплекси для вирощування ботів були встановлені у власних помешканнях або в офісних приміщеннях. Під час обшуків у зловмисників виявлено комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності, банківські картки, на які отримували гроші за інформаційні вкиди, 5007 карт українських операторів мобільного зв'язку, GSM-шлюзи та інше спеціалізоване обладнання. І як тепер той Медведчук, до прикладу, буде відхрещуватись від скоєних злочинів? Адже саме партія ОПЗЖ за цим і стоїть. І, як виявилося, є предостатньо доказів того, що творили зловмисники по приказу Кремля. Кожен причетний до таких страшних злочинів буде нести максимальну відповідальність. Проте скандали з Медведчуком на цьому не закінчуються. На тлі війни в Дарницькому районі Києва триває реконструкція вулиці Трускавецька. Дорожні роботи, згідно з розпорядженням КМДА, проводяться за рахунок міського бюджету. Та, як з'ясували журналісти Стопкору, дорога, в яку вкладаються мільйони з кишень платників податків, веде до ділянок на березі Дніпра, орендованих під забудову структурою з оточення Медведчука. Отакої, впевнені, що такого повороту події мало хто очікував. Чиновники анонсували облаштування дорожнього і тротуарного покриття, велодоріжки, дощової каналізації, оновлення зелених насаджень та встановлення вуличного освітлення на ділянці довжиною 526 метрів. Усе це нібито робиться для комфорту жителів Дарниці, але є важливий нюанс. Дорогу роблять дійсно чудово. Проте, якщо подумати, куди вона може вести? Дорога йде від Дніпровської набережної в бік річки. Але далі, окрім будинків, ЖК «Ріверстоун» нічого немає. Натомість, якщо відкрити кадастрову мапу, то ми побачимо, що ця дорога веде до великого масиву земельних ділянок, близько 40 гектарів землі, яка перебуває в оренді компанії ТОВ «Академклуб». Ця структура неодноразово трапляла у скандали і пов'язана з Медведчуком. І чомусь, знаючи про це, замість розірвати договори оренди, до цих ділянок роблять дорогу, коментує журналіст Стопкору Роман Литвин. Компанію «Академклуб» фактично контролюють люди з оточення одіозних ОПЗЖ-істів Віктора Медведчука і Тараса Козака. Тоді ж виконавчим директором фірми став Ян Марченко, помічник на громадських засадах екс-нардепа ОПЗЖ Тараса Козака. Крім того, Ян Марченко був співвласником низки аграрних компаній на Прикарпатті, та в 2017 році передав свої частки Оксані Марченко, дружині Віктора Медведчука та кумі російського президента. За даними інформаційно-аналітичної платформи YouControl, ТОВ «Академклуб» є фігурантом кримінального провадження щодо злочинів проти основ національної безпеки України, злочинів проти власності і злочинів проти громадської безпеки. У грудні 2021 року мер Києва Віталій Кличко підписав розпорядження КМДА, згідно з яким з метою завершення робіт з реконструкції вулиці Трускавецька у Дарницькому районі було затверджено відповідну проєктну документацію. Замовником робіт при цьому призначили комунальну корпорацію «Київавтодор», а фінансування передбачили зі столичного бюджету. Тож, невже під час війни легким розчерком пера кошти киян фактично працюватимуть в інтересах опальних Медведчука і Козака? Сподіваємось на вчасну і адекватну реакцію столичної влади та правоохоронних органів. Віримо в те, що всі зловмисники, котрі намагаються поширити хаос у нашій державі, отримують максимальне покарання. На цьому буде все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!